Добрий день, шановна журі. Я Федоровська Крістіна, учениця 11-го класу Прятинського ліцею номер 6. Тема моєї роботи – реакція пірічній сіянці дуби звичайного на посуху та її корекція за допомогою біопрепарату – це 6 гел. Актуальність теми. Дуб звичайний – одна з головних лісоутворюючих порід України, світлолюбна, вимолива до якості ґрунтів рослина. Тому не завадить збільшенню площі дубових насаджень для відновлення корінних доростань України, стоїть зміна клімату бікаредизації, дегідрації та руйнування ґрунтів, послаблення здатності агросфери до саморегуляції та природного відновлення. Посилити здатність сіянців протистояти стресовим факторам може використання сигнальних бактеріальних молекул класу АГЛ. Мета роботи – встановити морфофізіологічні зміни у піврічній сіянці дуба через щитово при помірній ґрунтовій посусі та вплив на них полярної обробки водним розчином, сигнальної молекули медіатора бактеріального походження – це 6 ГГЛ. Завдання – зібрати посадковий матеріал та виростити сіянці дуба звичайного. Визначити морфофізіологічні зміни у піврічній сіянці дуба через щитово при помірній ґрунтовій посусі, дослідити вплив полярної обробки водним розчином сигнальної молекули медіатора бактеріального походження – це 6 ГГЛ на морфофізіологічні зміни та вміст фотосинтетичних пігментів у піврічних сіянців дуба через щитово при помірній ґрунтовій посусі. Об'єкт дослідження – піврічні сіянці дуба звичайного. Предмет дослідження – морфофізіологічні зміни у піврічній сіянці дуба звичайного при помірній ґрунтовій посусі та вплив на них полярної обробки водним розчином – це 6 ГГЛ. Методи роботи – польові, практичні, лабораторні, спектрофотометричні, морфометричні і статистичні аналізи. Практичне значення – встановлено позитивний вплив полярної обробки водним розчином сигнальної молекули медіатора бактеріального походження – це 6 ГГЛ на морфофізіологічні зміни та вміст фотосинтетичних пігментів у піврічній сіянці дуба черечного при помірній ґрунтовій посусі. Результати можуть бути використані під час вирощення сіянців дуба звичайного з метою відновлення корінних доростанів України. В ході роботи ми зібрали в жолоді межа Національного природного парку Пирятинський на території лошадного заказника лісопарк Острів Масальський. 70% жолодів мали масу в межах від 2,5 до 4 грам, 71% жолодів мали довжину від 26 до 30 мм, що свідчить про однорідність зібраного матеріалу. Виростили сінці за методикою пророщування у домашніх умовах. За півтора місяці найперші проростки досягли висоти понад 15 см, мали 3-6 листочки. Частину роботи я виконала разом з Кисельовою Катериною. Потім сіянці знаходилися у камері штучного клімату відділу фотогормонології Інституту ботаніки імені Холодного НАН України. У віці 6 місяців дуба було проведено лабораторне дослідження, відібрано візуально однакові паростки і переміщено в контрольовані умови вирощення. Температура плюс 25-27 градусів день-ніч, відносна вологість повітря 60 плюс мінус 5%, вологість ґрунту підтрималась на рівні 45 плюс мінус 5%, інтенсивність освітлення 690 поль, фотоперіод 16-8 годин. Всі саджанці були спочатку розділені на дві групи, одну з яких піддали полярній обробці водним розчином – це 6 ГГЛ, і продовжували вирощувати за вищевказаними температурами та світловим режимом впродовж 4 днів. Далі всі саджанці були розділені на 4 групи. Перша – контроль, друга – це 6 ГГЛ посуха, третя – це 6 ГГЛ контроль і четверта – посуха. Ґрунтову посуху розпочинали після 4-ї доби від дня фоліарної обробки – це 6 ГГЛ, яку створили шляхом припинення поливу саджанців дуба впродовж 21 доби до моменту зниження вологоємності субстрату до 70% і в'янення листків. В контрольних групах вологість ґрунту підтримувалася на рівні 45 плюс мінус 5%. Після припинення ґрунтової посухи знімали морфометричні показники з кожного саджанця – довжина пагона і кореня, сира і суха маса листків, кореня і пагона – та вимірювали вміст фотосинтетичних пігментів – хлорофіл А, хлорофіл Б і каротиноїди в листках саджанців усіх 4 груп. Результати дослідження. Довжина кореня максимальна у рослин 4 групи, які пережили посуху і оброблені – це 6 ГГЛ. На другому місці – у контрольної групи, яка також була оброблена – це 6 ГГЛ, найнижча у контрольній групі. Довжина пагона рослина після посухи вища також у 4 групі, а яка була оброблена – це 6 ГГЛ. Сира маса коренів, пагонів та листків у експериментальних групах вища також у 4-й групі, а у групах контролю – у 1-й. Для визначення сухої маси потрібну сиру речовину після зважування відправили у сушильний шафт термостат.
і зважували повторно. Як бачимо на діаграмі, суха маса кореня та стебла мінімально вища у експериментальних групах. Різниця 0,1 грам. А ось суха маса листків помітно вища у першій групі контролю та найнижча у третій експериментальній групі. За кількістю листків у трьох групах були однакові показники, крім четвертої. Візуальні розміри листків у четвертій групи були більшими, ніж рослин третьої групи, але в середньому їх кількість з розрахунку на одну рослину була меншою. Тут надалі потребує уточнення загальна площа листкових пластинок. Із використання спектрофотометра було визначено міст фотосинтетичних пігментів. Як бачимо на діаграмі, в обох експериментальних групах міст фотосинтетичних пігментів нижчий, ніж у контрольних групах. Також бачимо, що цей міст вищий у групах, які були оброблені С6 і ГЛ. Висновки. Шестимісячні сінці дуби звичайно негативно реагують на посуху, але в умовах експерименту можуть витримати її до 3 тижнів. Під час посухи у досліджених рослинах знизиться міст фотосинтетичних пігментів – хлорофіл А, хлорофіл Б і каротиноїди. Повільнився ріст пагони, знизилось наростання маси кореня, пагони та листків, збільшилась довжина кореня. Обробка сінців дуби звичайного біопрепаратом С6 ГЛ має сприятливий вплив на перенесення ними посуху, оскільки позитивно впливає на фотосинтетичний апарат, на морфометричні показники. Рослини, які були оброблені біопрепаратом С6 ГЛ і зростали в умовах достатнього зволоження, також мають показники вищі вмісту фотосинтетичних пігментів та розвитку кореневої системи. Отже, можна рекомендувати обробку біопрепаратом С6 ГЛ для кращого розвитку сінців дуби звичайного та перенесення ними посухи. Дякую за увагу!